Був блогером, став забудовником. Під Черкасами ведучий відомого ютуб-каналу забудовує Дніпровську набережну. Для створення нібито дачного кооперативу будівельники ще й з зими розчищають від дерев гектари берегової смуги. А місцевим через фундаменти майбутніх маєтків до річки тепер зась. Станіслав Кухарчук з'ясовував, чи законна ця забудова. Важка техніка, бетономішалки і обмежувальні стовпчики. Такий вигляд сьогодні має берег Дніпра під Черкасами. А ще восени місцеві жителі мали сюди вільний доступ. Майже 4 гектари узбережжя будівельники розчистили від лісу і намагаються поспіхом утилізувати залишки пнів та коріння. На розчищеній ділянці планують звести будинки, і в кожного буде окремий вхід до води. Для цього забудовник навіть прорив від Дніпра 2 200-метрові канали. Аби дізнатися, чи законно це, ми викликали поліцію. Та ще до її приїзду всі робітники зникли з території. Немов по команді. Залишився тільки охоронець. Я третій день тільки роблю, я ж вам кажу. По договору? Який договор? Робоче доділося. Потікали? Бачите, да. Що ж я буду брехатися? Слідом за поліцією приїхала й екологічна інспекція. Щоправда, зайти на територію будівництва інспектори не наважились. За законом провести планову перевірку цього об'єкту екологічна інспекція не може. Для цього потрібно письмове звернення. Ось зараз ми його якраз і складаємо. Заяву в нас взяли, пообіцяли відреагувати. Та після появи органів контролю назабарився і представник забудовника. Це чоловік на білому позашляховику, назвався заступником директора фірми. Запевняє, документи на будівництво в нього всі на руках. Територію його організація орендувала в села Свідівок ще 2008-го на 49 років. Усі дозволи на зведення дачного кооперативу чинні й до сьогодні. Розсматривали проекти, обращались листом. Розсматривали і дозволи, і все давали. Так, просто виділили і виділили. Боже, які щедрі люди. Так. Да. Прекрасно. Було время. Представник переконує, під час забудови буде дотримана навіть 100-метрова захисна зона. За планом, вона проходить якраз посередині каналів. Щоправда, один із співвласників майбутніх дач зовсім іншої думки. Це відео на своїй сторінці тиждень тому виклав блогер з Білої церкви під ніком Михайлович. У ньому він сам розповідає про цей проєкт. З кожного дому буде вихід в Дніпр на яхті, на лодочці, посмотрите. Хто буде здесь строїти? Тобто ми построїмо домики, хто здесь буде жити? Зразу вон там 15 метрів глибина. Мій домик буде вон там стояти, в самому углу. Відповідність договорів і дозволів на забудову берега тепер будуть з'ясовувати правоохоронці. Та вже зараз екоінспекція виявила порушення під час розчистки від дерев. Ордера на вирубування фірма не отримала ні від екологів, ні від сільської ради Свидівка. Обстежується і тоді виноситься рішення. Якщо вам для забудови вони мішають ці зелені насадження, ви показуєте це і вони обміряються згідно чинного законодавства. Така процедура не здійснювалася. Такої процедури не було. Збитки, завдані викорчовуванням дерев та зелених насаджень, інспекція має підрахувати вже у найближчі дні. Та на черзі і вердикт обласного архітектурного бюро щодо проєкту майбутньої забудови узбережжя Дніпра. Як виявилось, він ще не затверджений. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал Інтер, Черкаська область.